Футбол в усі двори. 86 команд, вболівальники і спортивний азарт. На різних майданчиках міста стартував чемпіонат Луцька із дворового футболу. Це дійство присвячене пам'яті Миколи Романюка, колишнього міського голови. Саме він свого часу і започаткував такі змагання. Першокурсник Владислав Жук уже вдруге бере участь у чемпіонаті. До футбольної спільноти долучився відносно недавно, 2 роки тому. Утім, каже, цей вид спорту подобається найбільше. Минулоріч його команда виборола золото у своїй групі. На це сподіваються і цього разу. Загалом атмосфера дуже файна, можна сказати. І якщо подивитися з минулого року, нічого майже не змінилось, але можна сказати, що прийшло багато вболівати людей. Організатори кажуть, щоразу намагаються правильно мотивувати учасників. Без уваги не залишається ніхто, розповідає Наталія Назарук. Вони завжди задоволені, тому що ми намагаємося робити дуже гарні подарунки. Подарунки кожному команді. Вони тішаться з того, що це є для них якраз і мотивацією, що вони досягли гарних таких результатів, хоча це і дворовий футбол. Цей чемпіонат триватиме аж до серпня. Церемонію закриття турніру запланували на День незалежності України.